Мусора! Мусора! Мусора сосать! Мусора! Мусора! Мусора сосать! Мусора! Мусора! Акцію просто на думку поліції заважали співробітникам телеканалу ЗІК, що належить куму Путіну Медведчуку. І як наслідок, максимально жорстко поліція разом з гвардійцями подіяла і затримала декілька осіб. Їх... А кого саме затримали? Серед тих, кого я бачив, Микола Виговський. А ще два хлопці, я їх просто не знаю. А де вони зараз перебувають? Їхня реакція. Я думаю, за будівлею. Чекаємо тут. Депутати просили не провокувати, почекаємо. Ну, тобто там зараз Роман Лозинський, Кіра Рудик. Тих, хто доєднався, от Романа Лозинського трошки теж пошарпали і ну, на обличчі видно сліди від порізів, чи то його вдарили, не знаю. На даний момент буде проводитись правова оцінка, сталася сутичка. Так, що люди... було причиною сутички? Що сам... Ну, я вам не можу сказати, так як я не бачив саме із-за чого стався конфлікт і саме начало. А що зараз з цією людиною? Зараз проводиться правова оцінка, він знаходиться у правоохоронці. А те, що до нього застосовували, тут на фотографіях видно, що до нього застосовували фізичний вплив під час затримання, заламували руки, зокрема, і ногами били. Це буде теж якось розслідуватися? Я думаю, що так. Прийшов сьогодні в залу Шевченківського районного суду для того, аби взяти на поруки Сергія Стерненка. В результаті чого, коли виходив з суду, побачив, що незрозуміло, чому двоє чи навіть троє поліцейських тягнуть дівчину по асфальту в сторону там кутка, взагалі, де знаходяться світники біля суду. Я підійшов туди, аби запитати, що відбувається, аби це зупинити. Аби мені пояснили, що відбувається. В результаті вони стали лавою, не пускали мене. Після того, як я показав посвідчення народного депутата України, я достатньо часу дав їм ознайомитися з своєю особою. Вони все одно мене не пускали. В хід пішли їхні лікті, їхні кулаки, шолом. І це так працює зараз Національна поліція під Шевченківським районним судом. І, власне, зараз я буду складати заяву в Національну поліцію про перешкоджання діяльності народного депутата і про це свавілля, яке зараз тут під стінами відбувається. Тому що народний депутат, на жаль, може свої права захистити з більшою ймовірністю, ніж зараз це можуть зробити українці, які прийшли, які мають право на протест, які прийшли проявити свою позицію. Але коли вони вмикають гучномовець, їх беруть за бороду і тягнуть в автозак. Так працює зараз Національна поліція, ЗРСК 2013 року. Так працюють, як переконаний, і беркути, які зараз тут просто передягнулися. На превеликий жаль, не кожен поліцейський виконує свої обов'язки з гідністю. І зараз ми побачили
вже знаємо, що більше ніж 5 осіб забрали і відвезли в незрозумілому напрямку. Зараз ми, народні депутати з фракції «Голос», які прийшли взяти на поруки Сергія Стерненка, будемо розбиратися, що тут відбулося, а принагідно зафіксуємо те, як нам дають можливість виконувати наші депутатські повноваження.